vă aștept cu fani mingea. Se fani o aici companie. Я знаю, це людей, які виступали в Великій Жемокаші. І я взагалі хочу підтримати всі українські бренди. І наших, ні наших меду нашого нема так, як би хотілося. Я дуже хочу меду і страшно люблю його. Обожнюю. Якщо хтось може відмовитись від цукру, відмовляйтеся, йдіть на мед. Всі. Я не знаю, Ющенко так його любив, щось нічого не зробив для того, щоб був файний український мед. Собі понабирав, а нам нічого. І що, так кожен президент буде? Цей теж солодкий любить? Щось нам такі попадаються всі файні солодкі, а нам щось від того кисліше стає і солоніше. І я вам піднімаю настрій, тому що за політику говорити не хочу. Одне тільки скажу. Я сюди приїхала до вас з хорошою місією, бо ми їдемо в Лісабон і будемо зараз виступати перед самим фіналом Євробачення, у день фіналу, на найбільшій площі, такій, як тут у нас в Тернополі, на найбільшій площі в Португалії, в Лісабоні. І ми будемо ніби відкривати Євробачення. І робимо це з дуже прекрасною місією. Ми хочемо показати, що Україна обирає чисту зелену енергію, енергію миру. Хлопці, ту акцію, яку ви зробили нині, це є миротворча акція. І весь світ хотів побачити. Україна прагне миру. І ми приїдемо на Євробачення з тим, що ми скажемо. Ми вибираємо незалежну енергію. Ми не хочемо путінського газу, ми не хочемо цієї газової труби, цього транзиту, на якому лежилися абсолютно всі. Всі було по кишені, крім самих українців. Ми не хочемо більше цієї боротьби за ресурси, за то вугілля, що наші хлопці гинули в АТО, а там хтось воював за то вугілля. Ми не хочемо більше Чорнобиля, ми просто хочемо гарної чистої енергії. Кожен може собі поставити вітрячок, завдяки сонячному. Величезні оплески і низький уклін 44-й бригаді. Я би хотіла для вас одну романтичну пісню заспівати вже, якщо ми так почали дуже якусь трошки ліричну, бо шкода вас. Там одна жінка має парасольку, то вона собі тримає, бо було трошки її не так гаряче. А нам з вами повезло, бо сонце нас гріє, знаєте, це краще, ніж мінус 22, коли я тут була востаннє. Чесно вам скажу, мені повідмовляли після того ноги, я дуже довго грілася, тому мені зараз файніше небагато. Тому кому зараз загаряче, то просто пригадайте, що останній раз Руслана мала тут концерт, було мінус 22, то зараз дуже файно. Ніч нас дивує зірками, кожен шукає свою вічно щастя немає, хтось заблукає, а хтось, я так хочу, згадає про сонце і сонцю назустріч піде. Здається, люди зібралися. Помашіть мені рукою, бо я бачила, що ви там чуєте. Буду вітати я трави, буду долати мости в небі. Там гарно дівчата вже за руки взялися. Все як на справжніх концертах. Ну і що ще не стадіон? Лише гарніше, правда? Ще беремося за руки. Ще беремося. Згадає про сонце, і сонцю назустріч піде. Де він піде, де мій світанок, де сонце зійде. Най-най-най-най-най-най-най-най. Де він піде, і розповість мені, крінь увійде. На всі питання мої. Я бачила дівчинку, трошки разом. Два, три, чотири. Де він іде? Де мій світанок? Де сонце сійде? А де
пускай, в серце неї пускай, сумочей пустих, все минає, що було. Зустрічай, сонце зустрічай, світанок стирає, вчорашнє минуле, ти не втрачай. Вважаю, що у нас на площі, як ніколи, затишна така, зараз дуже якась, ну, така близька атмосфера, завжди на площах.